Про початок опалювального сезону у Вінницькій області поговоримо з її очільником Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, здоров'я бажаю! У Вінницькій області завершені підготовчі роботи до початку опалювального сезону. І всі громади, де є централізоване опалення, готові до включення централізованого саме опалення. Зауважу, що опалення включається, коли протягом 3 діб температура нижче 8 градусів. Але цієї осені нам трохи повезло, і температурний режим дозволяє не включати опалення, і тому ми можемо заощадити кошти. Що стосується закладів соціальної інфраструктури, то на сьогоднішній день оператору заявки надійшли лише від 5 медичних закладів, а освітні заклади поки що не надавали своїх заявок щодо включення їх тепла. Тобто вінничани заощаджують. А підраховували взагалі, яку суму вдасться заощадити? Ну, це в кінці сезону обов'язково ми запам'ятаємо, і скільки заощадила кожна територіальна громада, тому що це саме місцеве самоврядування відповідає за опалення в кожній територіальній громаді. І органи місцевого самоврядування, так же навіть як і власники будинків, які самостійно приймають рішення про включення опалення або відтермінування. І також повертаємося до температурного режиму. Якщо температура буде знижуватись, то опалення буде включатись. Проблем наразі немає. Всі підприємства готові розпочати опалювальний сезон. Саме головне, договори з «Нафтогаз» трейдером заключені, і обсяги ліміту газу вони узгоджені. Електропостачання. Як ви кажете, з погодою нам пощастило, а от сусідом геть не пощастило. І, скоріш за все, може бути повтор сценарію минулорічної зими. Я дивився сюжет «Енергоатома», ми минулої зими тяжко проходили саме опалювальний сезон. Перебої були також з електрозабезпеченням, але на сьогоднішній день ми підготувалися і всіляко диверсифікували наші об'єкти критичної інфраструктури для того, щоб ми могли безперебійно надавати послуги населенню. І медичні заклади, заклади ЖКХ і інші. Тобто можна казати про те, що якщо не буде ракетних ударів, то світло не будуть відключати. Чи все ж таки ви роздивляєтеся такий варіант, і тоді коли можуть запрацювати ці графіки відключення світла? Не тільки ракетні удари і удари БПЛА, вони повністю знешкодили в нас систему на максимально на 3 дні в одній територіальній громаді. Але із-за того, що вони знешкодили, в нас у місті Ладижині в минулому році була надзвичайна ситуація, і 20-тисячне місто було без опалення. Ми швидко налагодили також різні види опалення для того, щоб ми могли діяти вже в рамках війни. Тому у нас вже є досвід минулої зими, ми розуміємо, що буде тяжко в цьому році, але ми бачимо, що ворог застосовує великі кількості шахідів, і ракети тепер менше, але шахідів стало більше. І ми посилюємо наші об'єкти критичної інфраструктури зі всіх аспектів.
Секрети розказувати не будемо, аби ворог не дізнався. Ще хочу розпитати вас про те, що Вінниччина допомагає прифронтовим регіонам, як то Херсонщина. І от цей проєкт «Пліч-опліч», в якому ви берете участь. Скільки населених пунктів ви відбудовуєте? Що це за вінницькі бригади з відбудови? З кого вони складаються? З радістю розкажу вам про проєкт «Пліч-опліч». Ми займаємося відновленням Калинівської територіальної громади Береславського району Херсонської області. Вже майже 3 місяці там знаходяться бригади з Вінницької області. І тепер ми почали ще над однією територіальною громадою працювати. І хочу сказати, що починали ми з того, що виїхали спеціалісти щодо актування пошкоджень саме в територіальній громаді, це будівлі людей, соціальна інфраструктура. І потім долучилася кожна громада Вінницької області, і вони продовжують працювати на сьогоднішній день також. Хочу зауважити, що там працюють не тільки будівельники, там є лікарі, там є інженери, там є будь-які професії. У нас були навіть голови територіальних громад. Голова один каже, я плотник, і я поїду допомагати Херсонщині. І днями будівельні бригади завершили роботи, повністю відновили 10 будинків. І в цих будинках змінено і покривлю, і вікна. І воно повністю житло готове для проживання. І приємно було чути слова вдячності саме від місцевих мешканців, що вони довольні, що вже взиму вони йдуть в відновленому житлі. Навіть воно краще, ніж те, що було. Так, справді, бо в єдності наша сила. І я вам дякую за те, що доєдналися до нас, за вашу розповідь. Але найбільше дякую вінничанам за те, що підтримують своїх співгромадян і допомагають їм. Це був Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації.